Мене звати Наталя, сьогодні ми поговоримо про правильну осанку. Правильна осанка – це те основне, що ми використовуємо кожного дня. Неважливо, стоїмо, ми сидимо, ходимо чи лежимо. Отже, яка вона – правильна осанка? Голова, плечі, спина та бедра знаходяться на одній прямій лінії. Груди трішечки витягнуті вперед та вгору. Живіт підтягнутий, плоский, але не надто сильно втягнутий всередину. Хоча, якщо у вас не ідеальна осанка, це не біда. Ви легко це виправите з допомогою щоденних регулярних вправ та занять у фітнес-клубі. А просто зараз відкрию малесенький свій секрет. Помітили, що сутулитесь? Зробіть півкола плечима назад. Ви відразу відчуєте зміни в своєму тілі. Ви відчуєте впевненість в собі. Ну і, звичайно, прекрасним доповненням до вашої красивої осанки буде щира усмішка. Посміхайтесь і будьте красивими. Завжди.